Доброго дня, шановні приволчани. Я, траєкторія Шмяк, вітаю вас в новому році. Що ж принесе нам цей рік, розповість сьогодні незмінний гість нашої передачі, мер міста Провулки Юлій Цезаревич. Добрий день, Юлію Цезаревичу. Добрий день, траєкторія навколо Марина. Юлію Цезаревичу, розкажіть, будь ласка, про те, з якими результатами увійшло місто Провулки в новий 2012 рік і яким буде новий бюджет нашого міста? Дякую за запитання, траєкторія навколо Марина. А всім скажу, що місто Провулки в минулому році сплатило в бюджет України більше 4 мільярдів гривень. Це хороша новина, але є й погана. З цих грошей міський бюджет нічого не повернулося. Але ви повинні мене зрозуміти і підтримати. Зрозумійте, це ж мені треба було їхати до обласного центру і ініціювати запит депутатів щодо коштів нашого міського бюджету. Але це ж принизливо для мене кудись їхати і просити якісь кошти. От я нічого і не зміг зробити в цьому напрямку. Тому грошей в новому бюджеті катастрофічно не вистачає. Я вам більше скажу, траєкторія навколо Марівна. Проєкт бюджету у мене на комп'ютері зберігається в папці приколи. Юлію Цезаревичу, але я переконана, що ті гроші, які є, ви розподілили як справжній господар. Тож розкажіть нам, на чому ви змогли зекономити, а чому приділили більше уваги? Звичайно. Існуючими грошима я розпорядився мудро і виважено. По-перше, я зекономив на такій непотрібній статті, як витрати на розвиток спорту. Отже, у нас і в цьому році не буде ні стадіону, ні басейну. Бо на спорт я виділив лише 35 тисяч гривень. Зате привабливим, як на мене, є будівництво під кодовою назвою «Все по 300». Як той туалет, що збудовано минулого року в школі номер 2 за 300 тисяч гривень. Бо, звичайно ж, на таких об'єктах можна добре нагріти руки. Я й надалі планую будувати такі туалети. А щоб ніхто не ставив зайвих запитань на кожен такий туалет, я складатиму архітектурний проект, який додатково коштуватиме 20 тисяч гривень. Не пожалів я грошей і на утримання міської влади. Виділив 7 мільйонів на рік. Нам, владі, взагалі потрібно молоко давати за зіпсовані нерви. Отже, шановні провулчани, утримання вашої влади коштує вам лише 20 тисяч гривень за один день. А ще я хочу купити зневторювальну установку, щоб провулчанська вода була без втору. Це офіційно. А насправді на її вартості в 7 мільйонів гривень можна гарненько заробити мільйонів так 6. А заодно й свою передвиборну обіцянку виконаю. Просто її саме легше справдити. Тому що об'їзну будувати, чи то басейн, це ж звичайне окозамилювання було для виборів. Юлію Цезаревичу, а як отримуватимуть зарплату наші бюджетники в новому році? Це насправді дуже тонке запитання. Я кажу чесно і відверто. Зарплат бюджетникам вистачить всього лише на 6 місяців. Але в мене є надія, що після нових парламентських виборів я потраплю до Верховної Ради. Тож сподіваюся, ця проблема мене не зачепить. Юлію Цезаревичу, а що б ви могли розповісти про ремонти доріг в місті? На них ви змогли виділити кошти в цьому новому році? Кажуть, що усі дороги ведуть до Риму, а у нас у Провулках всі дороги ведуть на СТО. Не буду я їх робити, це не моя парафія. Я вон дахи ще не переробив на усіх школах. Хіба що як відпрацюю схему перетікання грошей до моєї кишені з цих ремонтів, ну, тоді може і зроблю. А тепер для камери. Так, так і ще раз так. В бюджет закладено ремонт вулиці... Однієї вулиці. Дітей лейтенанта Шмітта. Але, як на мене, головне не ремонтувати вулиці, а правильно розподілити потоки транспорту. От, наприклад, як багато кому відомо, раніше об'їзна дорога для вантажного транспорту проходила біля мого будинку. Я припинив це неподобство і поставив знак одностороннього руху. Також заборонив зупинку транспорту біля свого будинку. І тепер всі вантажівки їздять по інших вулицях. Звичайно, там швидко нівечиться асфальт, бо він не призначений для багатотонників, і від постійної вібрації руйнуються навіть будинки. Але ж там живу не я. Юлію Цезаревичу, якщо вже ми говоримо про дороги, розкажіть, будь ласка, як ви боретеся зі снігом на дорогах? Щодо цього питання, відповідь в мене проста, шановні провулчани. Бог дав, Бог і взяв. Скільки б не випало снігу, весною все розтане. То чого з цього приводу перейматися? Але з іншого боку, цей сніг приносить і позитивні моменти. Так, наприклад, ми списуємо кожного дня бензин на нібито 10 снігоочищувачів.
А насправді цей бензин заправляємо в маршрутні таксі. Тож маршрутки фактично їздять на дармовому бензині, а зекономлені на цьому гроші йдуть по потрібних кишенях. Юлію Цезаровичу, розкажіть, як зараз проволчанам допомагає наш депутат Микола Крадьковський? Адже він майже живе у провулках і все допомагає. Це справді так. Микола Крадьковський – наш благодійник. Він діє на благо електорату в залік майбутніх виборів. Там десь вікно замінить у приміщенні, там 100 гривень дасть, а десь просто біля мене постоїть на масовому заході. А ти, траєкторію, розмалюєш це на тебе провулках так, щоб люди думали, що він безкорисний, щедрий і завжди буде з проволчанами. Але ти ж розумієш, що все це тільки до виборів. Ну що робити, треба відробляти. Колись він за мене мазу тягнув. Пам'ятаєш, траєкторію, як він казав? Провулка місту, мера-соціаліста. Юлію Цезаровичу, а що ви можете сказати про комунальні тарифи, про які згадували в своєму новорічному вітанні? Ну, тут пояснювати щось дуже важко. Бо, як я і говорив, накрутили ми з послугами такого, що я і сам до ладу не доведу. Якісь послуги завуалювали, якісь перейменували, все дуже складно. Але результат простий. Нам таки вдалося завищити вартість послуг втричі і більше. От, наприклад, справжня вартість освітлення під'їздів в 9-поверхівках становить 97 гривень на місяць за 2 під'їзди, а за новими тарифами ЖЕКу – 640 гривень на місяць, тобто в 6 разів більше. Це ж чудово! А, наприклад, побілка і фарбування одного під'їзду за тими ж тарифами ЖЕКу становить 18 тисяч гривень і виконується раз на 6 років. Тобто кожного місяця провулчани платять за послугу, яку їм, можливо, нададуть через 6 років. А може й не нададуть. Бо ЖЕК – це така справа. Сьогодні ЖЕК є, а завтра ми його перейменуємо і опля! Пішов відлік нової шестирічки. Але я запевняю, все це заради блага провулчан, щоб вони себе почували багатими і здатними платити за комунальні послуги будь-яку ціну. І пишалися собою, нашим містом і мною, зокрема. Юлію Цезаровичу, а невже ніхто не скаржиться вам на високу вартість комунальних послуг? Звичайно, є такі, що й скаржаться. Але в мене тут відповідь проста. Якщо у вас є кабельне телебачення, відключіть його разом з інтернетом і буде чим оплачувати комунальні послуги. Хе, я особисто взагалі це кабельне телебачення не визнаю, а особливо телеканал БІМ-ТБ. Дуже вони люблять мультики образливі знімати. Тому ви, траєкторія Навколомерівна, розповідайте всім на каналі Провулки ТБ, нібито кабельне не платить податків. А вони справді не платять? Та ні, звичайно. То ми так говоримо, щоб налаштувати проти них провулчан. Це ти траєкторію виріжеш як обично. Податків за минулий рік вони сплатили 600 тисяч гривень. В тому числі 240 тисяч в місцевий бюджет. Так що то все брехня. Але я не брешу. Я просто господар свого слова. Слово дав, слово забрав. Дякую, Юлію Цезаровичу, за змістовну розмову. Дякую і вам, траєкторія Навколомерівна, і вам, шановні провулчани. Дякую. І що б ви ще хотіли сказати провулчанам на завершення передачі? Дякую, траєкторія Навколомерівна. Я скажу коротко і зрозуміло, навіть лірично. Прощавайте, любі друзі, я найкращий мер в окрузі. Хоч не виконав бюджет, побудую М і Ж. Тисяч так за 300 прямо серед міста. І щоб кожен з вас, як міг, власноручно чистив сніг. Бо насипав сніг не я, це проблема не моя. На погану зиму я спишу бензину. Хоч завищені тарифи, та за все платіть утричі. Вас ця доля не мине. Відключайте кабельне.